Міністерство відновлення зараз готує великий план, яким чином, за яким алгоритмом буде відбуватися відновлення території. В вашому випадку буде заново робитися детальний план території і або план розвитку території. От в вашому населеному пункті саме така ситуація. Таких от у нас взагалі 50 бомбосховищ, іменно бомбосховищ. Є ще 238 укриттів.